Одна з головних умов здорового суспільства – це наявність журналістів-розслідувачів і можливість критикувати владу. Фактично через Білорусь і Росію ми втрачаємо нове покоління українців, які просто будуть одурманені пропагандою. Ми стали чемпіонами в ідентифікації осіб. Мені здається, що ненависть до Медведчука українців настільки висока, що ну йому просто тут, йому не вдасться тут вижити. Обмеження журналістів щодо доступу в урядовий квартал – це те, що от прям на реально, що треба змінювати. Вітаю, мене звуть Мирослава Маркова і це подкаст «Поговоримо», у якому ми розбираємо найбільш поширені міфи і стереотипи із найбільш різноманітних сфер нашого життя. І сьогодні у нас розмова буде незвична, бо ми спробуємо спростувати упередження, ніби журналістські розслідування не на часі в умовах війни. І допоможе нам у цьому журналіст-розслідувач проєкту «Схеми» Української служби радіо «Свобода», автор книги «1937 про політичну та бізнесову діяльність Віктора Медведчука» Максим Савчук. Максиме, вітаю. Вітаю. Дякую, що завітали. І я думаю, я почну із більш такого загального питання, ось, власне, про ваше ставлення. Як ви думаєте, чи взагалі можуть нашкодити журналістські розслідування в умовах війни? І тут я, мабуть, проговорю основне упередження, що є серед людей, є в суспільстві, що нібито якісь речі, які ми дізнаємося, які вспливають, вони можуть розділяти суспільство, налаштовувати його сильніше проти влади, коли і так дуже таке становище, і коли втручаються постійно, звісно, російська пропаганда і її актори в Україні. І ось це ж питання, до речі, на зламі для нас, як фактчекерів, і для вас, як розслідувачів, нам часто закидають, що чому ми говоримо, що російська пропаганда використовує питання корупції в Україні, так, якщо вона насправді є, тобто ми ж не заперечуємо цього. Ось як ви вважаєте, який тут внесок журналістів у цій площині розслідувань? Чи можуть вони взагалі чимось нашкодити, чи ні? Чи це зараз необхідно? Мені здається, що одна з головних умов здорового суспільства – це наявність журналістів-розслідувачів і можливість критикувати владу, і можливість розповідати про якісь корупційні речі, які існують в країні. Мені здається, що якщо на це не звертати уваги, то в якийсь момент просто почнеться хаос і красти почнуть дуже великими об'ємами. Тобто, якщо ми не підсвічуємо якусь проблему, ми її замовчуємо, вона розвивається до якихось дуже неадекватних масштабів. Тому мені здається, що завдання журналістів-розслідувачів навіть в таких умовах показувати, що ось тут у нас є якісь нездорові явища, на них треба, щоб реагували і щоб їх зупинили. Мені здається, що в цей час, в час війни, це особливо важливо, тому що корупція під час війни, особливо яка стосується оборонки, освоєння коштів, це в декілька разів, на мою думку, морально більший злочин, ніж тоді, коли б у нас не було цього повномасштабного вторгнення. Тому я переконаний, і це підтверджують перегляди наших сюжетів, що коли, умовно кажучи, про порушення санкцій росіянами, люди не так дивляться, як про якісь погані історії, пов'язані з українською владою. Тобто ми бачимо, по-перше, і запит суспільства на такі теми, а по-друге, ми бачимо важливість таких тем, тому що наша функція у тому числі не так критикувати владу, і тут не йдеться про те, щоб давати сировину для пропагандистів, а для того, щоб зупиняти певні процеси і домагатися реакції. Тому що, перш за все, кожен із нас зацікавлений, аби бюджетні кошти використовувалися правильно, щоб їх не розграбовували. Особливо в тих умовах, коли велика частина нашого бюджету формується за рахунок коштів, які нам дають західні партнери. Тобто це ще відповідальність перед нашими союзниками. І мені здається, що це ця важлива робота, та важлива робота, яку зараз просто необхідно виконувати в таких умовах. А, до речі, якщо говорити про західних союзників, ось деякі все одно речі, які вам дається знаходити, вони, безперечно, дуже важливі. Чи думали ви колись про якісь елементи розслідування, що ви опублікуєте, що це може там підірвати довіру тощо? Чи були за якийсь час такі моральні дилеми для вас? Наприклад, що можна видавати чи ні, якщо йдеться про те, що це там може підважити якусь допомогу від Заходу для України? Завжди, коли, якщо мислити в такій площині, то ми просто розраховуємо на те,
що це нормально і це ознака здорового суспільства знаходити такі речі. І ми так само їх проговорюємо, і ми очікуємо від влади, від правоохоронців належної реакції. Ну, тому що немає країн, де зовсім немає корупції. В Україні зрозуміло, що є корупція. Але ключове тут говорити про те, що, по-перше, має бути належна оцінка, а по-друге, належна реакція. Якщо це все працює в комплексі, то, в принципі, нічого аж такого страшного немає, якщо є якийсь прояв якогось злочину чи корупції. Добре, коли є належна реакція. Це ознака того, що ми визнаємо свої помилки, що ми готові їх виправляти і що ми готові змінюватися. Тому я думаю, що це головний критерій, як ми маємо комунікувати про якісь негативні явища в суспільстві. Ми маємо говорити про те, що в нас ми прагнемо до Європи, ми будуємо нормальну відкриту державу з демократичними принципами, і журналістські розслідування, вони допомагають Україні стати кращою, чеснішою і більш відкритою. Мені здається, що оце ключове. А як, до речі, ви згадали реакцію правоохоронних органів, а як би ви оцінили, наприклад, вимірюючи реакцію на матеріали ваші, що виходили за час і повномасштабного вторгнення, і раніше, зараз реакція якось змінилася, чи є вона належною і чи кращою, і гіршою? Я скажу так, що в 2022 році ми помічали те, що державні органи, інституції були більш відкритими. Тоді, як танки відійшли від Києва, і коли були недалеко від Києва, то міністерство організовували дуже багато офзарекордів і ділилися певною інформацією, яка є. Відповідь на запити інформаційні, вона дивувала своєю швидкістю, це було, могло бути 2-3 дні. Щойно Київ опинився в більш-менш безпечних умовах, і як ці всі процеси повернулися на той стан, який був до повномасштабного вторгнення, тобто затягування із відповідями, іноді ігнорування із журналістських запитів, ми бачимо, що в нас знову повернулася якась певна бюрократія, яка триває, ну вже, мабуть, що десь півтора року, ми бачимо те, що ніхто особливо не поспішає зараз співпрацювати, допомагати і реагувати. Але на якісь гучні теми, безперечно, реакція є якась негативна чи позитивна, просто що якщо це є доволі широко обговорюване в інформаційному просторі, то просто влада не може не реагувати, вона реагує. І я думаю, ще от важливо наголосити на ще одному аспекті величезному роботи журналістів-розслідувачів в Україні зараз, тому що дуже багато розслідувань з'являється на теми, які насправді часто пов'язані там не з діяльністю української влади, корупцією чи тощо, а російським повномасштабним вторгненням, воєнними злочинами росіян. Наприклад, я для наших глядачів нагадаю, що нещодавно Схеми та Білоруська служба Радіо Свобода опублікували розслідування про вивезення дітей з окупованих Росією територій, переважно з Маріуполя та Лисичанська, у дитячі табори на території Білорусі. І, до речі, розслідування це стало дуже резонансним, тому що саме ви оприлюднили матеріали про те, що до так званого відпочинку дітей було причетне білоруське відділення ЮНІСЕФ ООН. А в цьому контексті ось хотілося б запитати, з якими темами складніше із точки зору інструментів, механіки, тобто взагалі вашої роботи працювати, і, можливо, навіть морального, з моральної сторони, з темами справді корупції, внутрішніх проблем в Україні чи воєнними злочинами? Мабуть, морально, звичайно, що важче, коли йдеться про воєнні злочини або ознаки воєнних злочинів, з речами пов'язані з геноцидом. І, ну, особисто мені дуже важко такі теми робити, їх більше роблять колеги, коли йдеться про якісь масові страти чи ще щось. Журналіст має бути морально готовий до таких тем. Не кожен журналіст готовий їхати і дивитися на це буквально, тому що, ну, це морально важко. І, ну, не в кожного вистачить просто психологічного ресурсу для того, щоб такі теми вивозити. Тому мені здається, що ці теми робити важче. Водночас я бачу великий поступ української журналістської розслідувальницької проєктів журналістських розслідувань у тому, що ми стали чемпіонами в ідентифікації осіб. Так. Люди, які ховаються за балаклавами, в нас був кейс по Новій Каховці, людей, які там перебували під час підриву, нам вдалося встановити людей, незважаючи на те, що вони ховали свої
свої обличчя в балаклавах. Тобто разом із цим ми бачимо, що прогрес технологічний йде вперед, штучний інтелект, бази, які постійно зливаються, вони додають нам дуже багато можливостей для того, щоб ідентифіковувати певних осіб. І ця війна, ну, вона відмінна від багатьох воєн, тому що дуже високий відсоток цифровізації інформації і відкритості даних, що дозволяє доволі чітко встановити тих людей, які є, встановити їхніх родичів, встановити, де вони перебували в якийсь конкретний момент. Тобто в цій війні, на відміну від Другої і Першої світової, набагато важче приховати будь-яку інформацію. І мені здається, що журналісти-розслідувачі українські дуже добре опанували ті інструменти по осінту, які допомагають встановити і місце, і конкретних людей, які причетні до тієї чи іншої справи. З іншого боку, ми бачимо, знову ж таки повторю, запит суспільства на те, щоб приділяти більше уваги до тих проблем, які відбуваються в Україні. Тобто ми бачимо по переглядах, що все, що стосується внутрішньоукраїнських процесів, вони набагато більше переглядів набирають, ніж, наприклад, те саме вивезення українських дітей. Тобто ми бачимо, що українці зацікавлені у тому, щоб контролювати, дивитися, робити свої висновки стосовно того, що робить влада в цей важливий час. Ось, але, звичайно, що важче робити теми, які пов'язані із воєнними злочинами, процесами, які відбуваються на окупованих територіях, тому що там і інформації менше, вона закритіша, і діставати її важче, хоча можна дуже багато опрацювати і дуже багато знайти. А, до речі, чи була реакція від міжнародної спільноти, можливо, від тих же ЮНІСЕФ чи ООН на результати ось цього розслідування про вивезення українських дітей до Білорусі? На запит нам не відповіли. Можливо, треба більше часу їм для того, щоб якось відреагувати на ці речі. З іншого боку, ми бачимо вже позитивну зміну, що Талая внесли до санкційних списків. Це голова фонду білоруського, який один із фондів, який забезпечував вивезення дітей з нову окупованих територій, це білоруський параолімпієць, він потрапив до санкційних списків ЄС. Тільки ось зараз, тільки після розслідування? Ну, мене підозра, що європейські чиновники так чи інакше знали все одно про ці процеси, тому що він відкрито про це говорив. Але знадобилося багато часу, аж стільки, тому що цей процес почався з 22-го року, санкції, тепер 24-й рік, і тільки в 13-й пакет потрапляє фонд Алая, що нарешті от такий от тиск, в тому числі, я думаю, що і наш матеріал повпливав в тому, щоб він таки там був у тому списку. І були внесені щодо нього санкції. З іншого боку, санкції не завжди є ефективним інструментом в цьому напрямку, тому що організації, які діють на території Росії і Білорусі, вони діють виключно іноді на території Росії і Білорусі. У них немає активів за кордоном в Європі. Ці люди навряд чи хочуть виїжджати в Європу. Ну, можливо, і хочуть, але це не найголовніше зараз у них. Тому цей інструментарій частково діє, частково і ні. Тому що мені здається, що деякі організації суто законсервовані самі в собі і створені виключно для того, щоб чинити отакі от речі, вивозити дітей. Діти повертаються чи не повертаються. Ми точно встановили, що одна дитина невідомо зараз де перебуває після того, як вона відпочила в таборі «Колос», ні відчим, ні родичі не знають, де ця дитина поділася. І це теж проблема, про яку треба говорити, тому що цей процес не зупиняється. І мені особливо важко було говорити із батьками цих дітей, тому що вони ж самі дозволяють це все робити. І я розумію про те, що нехай там батьки є якоюсь такою проросійською позицією, але фактично через Білорусь і Росію ми втрачаємо нове покоління українців, які просто будуть одурманені пропагандою. Їм будуть вкладені, очевидно, що зовсім інші цінності, і вони будуть вороже налаштовані на нас. І якщо ця війна буде затягуватись, то Росія отримає ресурс для того, щоб людський ресурс із наших дітей для того, щоб воювати з Україною. Це просто жахливі речі, які треба якимось чином зупиняти, бо це просто невелика кількість дітей, і це буде втрачене просто покоління частково з тих окупованих територій. І, до речі, ось це розслідування ви робили разом із білоруською службою Радіо Свобода, і також я знаю, що ви співпрацюєте з білоруським розслідувальним центром. Ось дуже цікаво дізнатися, власне, на що спрямовані, крім, зрозуміло, в цьому випадку про дітей, вивезених з України, очевидний воєнний злочин, на що ще бувають спрямовані ці розслідування, і чим це
це допомагає ось власне Україні, тому що зрозуміло, що безперечно наш інтерес це в тому, аби якісь процеси там підсвічувати, а які і як це може нам допомогти. Білоруський розслідувальницький центр, з яким я співпрацюю, займається переважно перевіркою надійності санкцій. Я так само долучений до цих процесів, допомагаю їм, і вони працюють поза межами Білорусі, тому що, на жаль, після 2021 року і масових протестів проти Лукашенка, які, на жаль, в певний момент просто не закінчились нічим, і людей просто почали кидати за грати, більша частина свідомих білорусів вимушені були виїхати за територію Білорусі, і серед них і працівники Білоруського розслідувальницького центру. Спочатку війни цей центр, по-перше, це екстремістська організація, можна сказати, що я співпрацюю з екстремістами. От, офіційна заява. Так, офіційна заява, я екстреміст в розумінні Лукашенка. Ось, вони роблять дуже багато корисної роботи на предмет перевірки, як працюють санкції. Ми бачимо, що Білорусь до повномасштабного вторгнення була дуже великим експортером виробів із металу і дерева. І зараз ситуація змінилася таким чином, що ці всі, значить, товари під санкціями, але якимось чином, наприклад, така тенденція, що Казахстан, в якого лісистість тільки 5% території, масово почав завозити деревину на територію Європейського Союзу. Киргизстан так само, який не має дуже багато дерева, так само експортувати почав в 600 разів, наскільки я пригадую, Казахстан збільшив об'єми вивозу дерева на територію Євросоюзу. Ну, і який збіг? Який дивний збіг? Білорусь перестала експортувати Європейський Союз, а Казахстан наростив 600 разів об'єми. І очевидно, що це білоруська деревина. І в конкретних кейсах доводиться це, що європейську митну службу, митників польських дуже легко обманути за допомогою елементарного фотошопу, де можна поставити печатки того, що вона деревина виїхала з Казахстану, поляки це все не перевіряють, і дерево просто на мільйони євро постачається із Білорусі, хоча б в документах із Казахстану. Так само і з металом намагаються обходити так само санкції і щодо металу. Є спеціальні компанії, які створюються тими самими білорусами на території Польщі і Литви, компанії «Клона», які співпрацюють з білоруськими підприємствами і намагаються обходити ці санкції. З того, що я бачу, що країни Балтії активно реагують на такі розслідування. І це теж корисна робота, тому що фінансувати режим Лукашенка, фінансувати підприємства, які співпрацюють з режимом Лукашенка, це треба зупиняти, тому що Лукашенка режим – це сателіт просто путінського режиму. І треба не давати їм можливість покращувати свій економічний стан. Тому робота по виявленню таких от шляхів обходу санкцій, вона також є дуже важливою. Білоруський розслідувальницький центр, зокрема, сконцентровує свою роботу і на таких кейсах. А інші країни реагують? Наприклад, теж Польща, яку обманюють так ефективно в цьому експортному процесі? Польща якось повільніше реагує, але країни Балтії, якщо вони там є хоч, наприклад, логістична компанія, яка могла не завозити, а, наприклад, везти в Польщу, але вона зареєстрована в Литві, литовські, так само латвійські правоохоронці дуже активно реагують на ці всі процеси. І давайте трохи ось про виклики воєнного часу, все ж для журналістів-розслідувачів, тому що, от, наприклад, навіть у нас, як у фактчекерів, багато наших іноземних колег питають перш за все одне, як воно працювати, коли в умовах війни якісь статистичні дані і якісь реєстри закриті. І, власне, ми знаємо, що від початку повномасштабного вторгнення публічний доступ в Україні було закрито. І я припускаю, що це на ваші розслідування також впливає. Бо, наприклад, одне з нещодавних розслідувань про те, що «Слуги народу», судді, працівники МВС та ДБР за час повномасштабної війни стали власниками численних елітних автівок, дуже дороговартісних. Ви могли дізнатись, коли НАЗК вперше, аж у грудні 23-го року, власне, відкрили державний реєстр декларацій. І чи є у вас, у журналістів, у розслідувань, такий конкретний запит щодо того, що ще зараз необхідно відкрити, що ще лишається без доступу, коли на це немає і безпекових причин, і є запит і необхідність для того, аби процеси були прозорі і підзвітні?
У журналістів відсутній фізичний доступ до урядового кварталу переважно. Для того, щоб туди потрапити, то це треба оформлювати спеціальну перепустку, щоб тебе там чекали. І це якісь такі зустрічі, от дуже, дуже, які потребують великої бюрократії. Мені здається, що потрібно відкрити доступ до кулуарів Верховної Ради. Це та проблема, яка є у нас наразі. Тому що, ну, якщо чесно, то не секрет для тих, хто цікавиться, дізнатись, коли засідання Верховної Ради, дуже легко, тому що багато депутатів просто ведуть трансляцію. Угу. При цьому журналісти, крім телеканалу «Рада», мабуть, що не мають доступу до кулуарів Верховної Ради. Така от вибірковість, вона є негативною, тому що, ну, для певних героїв наших розслідувань дуже вигідна така ситуація, коли журналіст не може підійти і поставити питання буквально. На запити можна ігнорувати, на телефонні дзвінки можна не відповідати. Раніше це все було набагато простіше. Тебе є акредитація, ти приходиш в кулуари Верховної Ради, знаходиш героя, ставиш йому запитання. Ну, це абсолютно нормально. Зараз ця опція не працює, немає доступу до міністрів, немає доступу до депутатів, немає доступу до чиновників, переважно. Переважно це листування, або якщо людина погоджується, а іноді ж вони не погоджуються просто. І мені здається, що це треба змінювати. Чому причина така, що не допускають, пояснюється безпековими моментами, що, мовляв, всіх журналістів тоді не буде де сховати, а іноді взагалі немає ніяк. От мені здається, що немає якогось чіткої відповіді навіть на це питання, чому журналістам перекрили доступ в ці кулуари. Але це дуже нас обмежує. З іншого боку, в одному з матеріалів, який готував мій колега Сергій Андрушко, я також до нього долучився і показав, як насправді просто попасти в кулуари Верховної Ради, обійшовши блокпости. Якщо ти фізична особа, якщо ти фізична особа, якщо ти не показуєш посвідчення журналістське, якщо ти, ну, насправді, вони ще пояснюють тим, що це можуть бути диверсії, і туди можуть хтось залізти, підкласти бомбу. Ну, мені вдалося пройти, і в мене ніхто нічого не перевіряв, і якщо це зумовлено безпековими моментами, то ці безпекові моменти провалені. От той факт, що я побував і поставив запитання Герезі, який виходив з парламенту, то доводить те, що із безпекою там, ну, це не питання безпеки, це питання просто обмеження. Оце обмеження треба зняти. Звичайно, дуже добре те, що відкрили реєстр декларацій, і зараз колеги так само готують низку матеріалів, пов'язані саме з декларуванням, тому що, як завжди, наші чиновники не все подекларували або купували в цей період майно, оформляючи їх не на найближче коло осіб, а, так би мовити, на трошечки дальнє коло. От, це дуже великий поступ і дуже велика перемога. Що іще... Та, якщо говорити ще про реєстри, якісь статистичні дані, інші форми, взагалі, що ще сьогодні бракує, щоб було закрито від початку повномасштабка? Ну, реєстр речових прав все одно відкритий через Дію, ми можемо користуватись. Не знаю, наскільки відкрита та кадастрова карта офіційна. По-моєму, там є якісь проблеми з офіційною кадастровою картою, вона так само недоступна. А так, ну... Мені, якщо чесно, бракує найголовніше доступу до кулуарів, обмеження журналістів щодо доступу в урядовий квартал. Це те, що от прям нагально, що треба змінювати. І давайте ось питання це з іншого боку ще розглянемо. А чи допомагає у розслідуваннях те, ну я здогадую, що допомагає все ж, але настільки російська окупаційна влада дуже відкрита в тому, що викладає у публічний доступ. Наприклад, одне з розслідувань, яке хочеться згадати, схем після указів про нібито приєднання до РФ окупованих українських регіонів восени 22-го року Федеральна податкова служба Росії просто відкрила на окупованих територіях свої податкові управління, і одразу в реєстрах з'явились дані про осіб, що співпрацюють з окупантами. І, ну, тут виникає, мабуть, логічне питання у будь-кого, хто це читає, що зрозуміло, є якісь там уявлення про те, що Росія там в лапках, як люблять говорити, назавжди, що їм нічого не загрожує, можливо, що не повернеться українська влада, армія і так далі. Але чому насправді, але дуже багато інших розслідувань про те, що, яке ви згадували, про Каховську ГЕС, про 205-ту бригаду, яка стояла на позиціях ГЕС і поруч, і все це у відкритому доступі, багато з цього можна в відкритому доступі знайти. Чому є такі, скажімо, ну, прогалини в тому, наскільки Росія відкрита, як публікує чергові докази своїх воєнних злочинів часто?
Мені здається, що Росія по-іншому трошки дивиться на цю всю ситуацію і на тих людей, які стали колаборантами. Мені здається, що їх просто не так їх і жалко в Росії. Ну, тобто, вони перейшли до нас, ми їх внесемо в реєстр, хай всі дивляться, а що тут такого, в нас реєстр відкритий, от і все. Хоча, з іншого боку, після того матеріалу вони вже перестали публікувати дані в деяких компаніях про власників. От власників почали приховувати, директори ще є, але все одно, так чи інакше, можна знайти цих осіб. Мені здається, що Росія просто не особливо переймається безпекою цих людей. Ну, колаборант то колаборант, перебіг то перебіг. Все одно він в їхньому розумінні перебіжчик, і їх не шкода. Мені здається, що тут особливо ніхто не задумувався про безпеку цих людей. Вони просто зробили все відповідно до російського законодавства. Якщо в період так званої ДНР ці дані були закриті і дуже важко їх було дістати, тобто там був якийсь закритий реєстр юридичних осіб так званої ДНР, то прийшла Росія, просто всіх здала і публікувала просто буквально ці всі речі. Мені здається, що там особливо ніхто, повторюся, не переймався безпекою тих людей. А якщо йдеться навіть не про колаборантів, не про тих, хто працює з місцевою владою, можливо, в інших розслідувань, так, в розслідуваннях, ну, часто все одно ж можна багато чого витягнути з російських реєстрів і тощо. Чи достатньо розслідувачам інформації? Ну, скажімо, під час війни вони дещо таки позакривали, тому що, ну, реєстр майна став недоступним, наскільки я пам'ятаю, з березня минулого року. Угу. Тобто ці дані вони зробили закритими, хоча на чорному ринку ці дані можна купити, тому що Росія корумпована настільки країна, що там продається все, будь-яка інформація. А іноді й не продається, іноді просто є відкриті зливи, де це можна подивитися. Це вони прикрили, плюс вони позакривали деякі речі, на які можна зайти, які можна подивитися лише, якщо в тебе є російський VPN. Це, наприклад, реєстр судебних приставів. Це така mm-hmm. прикольна штука, де можна було зайти, вбити прізвище і подивитися там, чи людина щось винна, чи штрафувала, чи порушувала правила дорожнього руху, де вона в цей момент перебувала, і якісь такі елементарні речі можна було дістати. Наприклад, що дружина Тараса Козака перебуває в Москві, бо вона там регулярно перевищує швидкість, її там штрафують, я періодично заходжу, дивлюся. Деякі реєстри стали у Росії доступними тільки через VPN, плюс в Росії закрили можливість перевіряти дійсність російського паспорту. Тобто ми можемо подивитися, вбити дані паспорта і перевірити, чи видавало ІНН, і чи дійсно такий паспорт видавався, але станом на цей момент не можна перевірити, чи паспорт є дійсний, тому що вони сказали, що сервіс тимчасово не працює. Це Міністерство внутрішніх справ Російської Федерації. А з чим це, до речі, пов'язано, думаю. А вони кажуть, що це сервіс тимчасово не працює, але мені здається, що вони зрозуміли, що у них дуже багато відкритої інформації, вони трошечки почали її приховувати. Але вони так завжди робили. Цінну інформацію приховували завжди. Там, де приватна власність була когось із високих чиновників, там просто вказували власність Російської Федерації. Вони там не вписували конкретні прізвища і імена. Ось, тепер вони трошечки це знову підкрутили, але все одно значна частка інформації залишається відкритою. Мабуть, було б дуже дивно все ж не запитати вас про Медведчука, як про автора, власне, книги про нього. Нагадаю для наших глядачів, що у червні минулого року в Росії Медведчук продовжив свою діяльність і зареєстрував громадську організацію, що має назву «Другая Україна», і залучає до неї інших втікачів з України, також обвинувачених у держзраді, декого у сепаратизмі, і політтехнологів, і колишніх ведучих. Це змогли встановити схеми. І дуже цікаво, що коли Медведчук вийшов на інтерв'ю до RT, вона ж колишня Russia Today, сказав, що це рух розвінчає те, що Україна монолітна у своїх поглядах. І це, звісно, для нас
нас, для фактчекерів, воксчек, які працюють з тією ж російською пропагандою і тими ж цими рупорами Кремля багато де на Заході і в Європі, і в інших країнах, це дуже цікаво, тому що нещодавно у Сербії зареєстрували філію другої країни, і керівником підрозділу організації став кандидат у депутати парламенту Сербії Драган Станоєвич, який, до речі, публічно підтримує російську агресію. Ось дуже цікаво, як взагалі ви як ви почали відстежувати діяльність цієї організації. І найцікавіше, мабуть, питання, ми розуміємо, що в Україні там не сприймається цей рух, так, а чи може він бути ефективним, ось, можливо, на цьому рівні пропаганди, чи прийняті конкретних рішень у тій же Сербії, яка і так дуже проросійська. Власне, чи може цей рух на щось повпливати? Ну, я хотів би уточнити, що Драган Станоєвич, він не просто кандидат, він уже депутат парламенту Сербії. Да. Тобто сила політична, яка відстоює суто проросійські інтереси, потрапила в парламент. І там у них, ну, по-моєму, 20 мандатів, якщо не помиляюся. Мені здається, що Друга Україна – це, по-перше, проєкт, який дозволяє Медведчуку отримувати якісь кошти на своє прожиття і якось їх освоювати. А по-друге, це все одно одна із таких, ну, якби, одна із течій проросійського руху, яка збирає довкола себе різноманітних фріків, в тому числі і за кордоном. Фріків – це 100% через те, що з Драганом Становичем я говорив, мені здається, що це людина, ну, не психіатр, але мені здається, що людина не дуже адекватна. Тобто людина, от фанати Путіна. От вони... А що, до речі, це була за розмова, якщо можете розповісти? Коротко, ми там дали коментар Драгана Становича. Я зателефонував йому, запитав, тому що український МІД вже попросив заборонити цю силу на території Сербії. Я зателефонував до Драгана і запитав, як він до цього ставиться. Він сказав, що це порушення прав, про те, що він дуже любить, поважає Медведчука, що Путін хороша людина. Разом із тим він каже, що я така людина, що мені і Арестович подобається, я б і Арестовича тут зареєстрував би громадську організацію. І про те, що Захід фінансує братовбивчу війну. Ну, коротше, оці всі тези, які ми чуємо на російському телебаченні, от Драган Станоєвич, він ретранслює туди на сербську аудиторію. Там у Драгана ще така історія, що він же певний час жив на території України, і він був серед членів партії політики Путіна. Для, ну, це зараз важко повірити, але на українських теренах дійсно була партія політики Путіна. Це допускалося. Це зараз, в 2024 році, здається, просто якоюсь неймовірною історією із паралельної реальності. Але це було. При цьому Драган якимось чином, в нього не було проблем з українськими правоохоронцями. Ну, бо це початок 2000-х, і нічого йому не було. Він виїхав із цими російськими поглядами, повернувся до Сербії і почав це все там відновлювати. Ну, підсумовуючи, я так скажу, що Медведчук якимось чином витягнув велике коло ведучих і російських коментаторів, які були дуже частими гостями на його трьох каналах. Вони всі повиїжджали переважно на території Російської Федерації. Питання до СБУ. І, до речі, деякі ж невідомо як, правильно? Деякі так. Деякі при тому невідомо як. Це, знову ж таки, питання до корумпованості, мабуть, що митників наших і прикордонників. Як це все могло статися? Але менше з тим, вони зараз повиїжджали, знаходяться на території Росії. Мені здається, що їх там утримувати не так то й дорого Медведчуку обходиться. Вони просто нарізають цей контент, який спрямований, очевидно, що на російськомовну аудиторію, на людей, які колись голосували за ОПЗЖ, на людей, яким подобається Медведчук особисто. А для російської аудиторії це демонстрація того, що Медведчук начебто досі якась впливова фігура, він на щось розраховує і якось допомагає Путіну. З іншого боку, незрозуміло взагалі цей рух, ну, його прикладна така функція. Угу. Як партія вони не можуть бути, тому що нащо в Росії партія Медведчука, якщо там є єдина Росія? Ну, тобто, для чого там партія кума Путіна, якщо є партія Путіна? Це абсурд. А в інших країнах, наприклад? А в інших країнах це може бути, ну... в інших країнах це може бути інструментом для розколихування і
і збору довкола себе оцих усяких навіжених путіністів. Мені здається, що це така от функція. В Сербії, наприклад, Драган каже про те, що мені Медведчук грошей не давав, але було б непогано, якби він мені трошки профінансовував цю партію. Ну, тобто людина готова реально за гроші просто робити те, що вона і робила, але вже з іншим статусом. Ну, тобто він мало того, що став проросійським політиком, він ще й додатково тепер голова організації кума Путіна. Тобто в нього ще одному треку, і він показує, наскільки він близький до Кремля. Це, мабуть, одна із сотень організацій просто, які намагаються працювати на оцю проросійську аудиторію для того, щоб впливати якимось чином на політичні події в країнах, в тому числі Європейського Союзу. Але як думаєте, а як загроза Україні, наприклад, я не знаю, в сфері там інформаційної політики, наприклад, розглядати це, або, можливо, навіть в безпековій сфері, чи є сенс, чи це маленькі, дуже мережеві, такі фрікові на бекграунді організації, які, ну, не варто на них, власне, і зважати? Ну, як би в ідеалі наша реакція на це мала виглядати? В ідеалі наша реакція мала виглядати так, що після початку повномасштабного вторгнення жоден із цих політичних коментаторів не міг би виїхати за межі України. Оце була б адекватна реакція. Відкриті провадження, вони б сиділи в СІЗО. Це найадекватніша реакція. Тепер, коли вони виїхали, вони ходять по російським каналам, пишуть свої матеріали і це все решта. Ну, звичайно, що очевидно, що цих людей треба просто затримувати, і їхні висловлювання в більшості випадків уже тягнуть на якісь кримінальні провадження. Їх просто треба знаходити шляхи для того, щоб їх якось виловлювати, якщо не з території Російської Федерації, то з тих країн, куди вони можуть виїжджати, бо в них, я нагадаю, українські паспорти і в більшості своєї. Це передбачає вільне переміщення Європейським Союзом. Тобто для цих людей, і ще вони користуються, вони ненавидячи Україну, можуть користуватися українським паспортом, перевагою українського громадянства і вільно подорожувати Європейським Союзом. Мені здається, що просто треба знайти якісь шляхи для того, щоб їх там затримувати, передавати і просто саджати. Інформаційно навряд чи це впливає на пересічного українця, тому що для цього треба включити VPN, для цього треба зайти на RootTube, для цього треба знайти телеграм-канал, для цього треба VPN включити, зайти на їхній сайт. Ну, тобто це така... Це забагато кроків. А для європейців не те, що... Для європейців, мені все одно здається, ну, скажімо так, вони намагаються там перекладати деякі матеріали мовами європейських країн, але мені все одно здається, що це розраховано на більше на російськомовну аудиторію. В Сербії, можливо, зараз на проросійську аудиторію там трошки інший буде контекст, але мені здається, що от Медведчук намагається, ну, подобатись саме отакій публіці. Хоча при цьому в руці його недолюблюють. Тому що якщо зайти на відео з Медведчуком, які розміщені на Рутюбі, то можна прочитати, що він зрадник, що він не виконав свою функцію на території України, що досить його фінансувати. Але разом із тим Медведчук намагається гратися з усією проросійською публікою як в Україні, мабуть, що на окупованих теренах, так і ті, хто виїхав за кордон, але мають про російську позицію. Перспектив навряд чи в Медведчука є, якщо ми так і далі будемо відтісняти росіян далі, і ми будемо регулярно отримувати допомогу. Ну, за умови, Медведчук може повернутися, мабуть, за умови там повної окупації України, його там, як хоч мені здається, що наш партизанський рух навіть в таких умовах його ліквідує, бо просто мені здається, що ненависть до Медведчука в українців настільки висока, що, ну, йому просто тут, йому не вдасться тут вижити навіть за умовах окупації. От. Але він грає якусь свою гру, отримує рублі, проводить якусь свою діяльність. Ось, до речі, дуже ми так підійшли до питання, яке я хотіла зробити фінальним. Ось оцінюючи, ну не оцінюючи, можливо, аналізуючи діяльність, що далі проводить Медведчук, уже перебуваючи в Росії, уже не в Україні, уже коли він і раніше, ну, мав свій вплив, але зараз його, звісно, набагато менше. А як ви думаєте, чи буде нова книга про його діяльність наступна вже? Медведчук після 2022-го. Як перша була про Медведчук після 2014-го, а ця про 2022-го?
Мені здається, що він став набагато менш цікавим і набагато менш впливовим. І зараз просто, мабуть, що немає ще матеріалу достатнього і для того, щоб про це писати. І мені, якщо чесно, і хочеться, щоб цього матеріалу не було, тому що нове пришестя Медведчука – це просто якийсь кошмар буде, якщо чесно. От, я казав, що це недопустимо, але мені хотілося, щоб він просто зник із політичного горизонту, навіть із того, на якому він зараз є. Мені хотілося б, щоб уже його діяльність остаточно закінчилася, і він пішов би десь кудись відпочивати. Ну, в ідеалі, звичайно, щоб він відпочивав, зрозуміло, в яких місцях. Але мені здається, що по Медведчуку не набереться зараз нового матеріалу для нової книжки. Можливо, якісь більш глибокі дослідження того, що він робив протягом того періоду, коли був в Україні, можливо. Але нова його діяльність після обміну, вона, це не той об'єм, який і не та вага, яка заслуговує на те, щоб написати про це ще одну книжку. Дуже дякую вам за цю розмову. Дякую за запрошення. Я нагадую, що сьогодні в подкасті «Поговоримо» був український журналіст-розслідувач Максим Савчук. І говорили ми про те, чи на часі журналістські розслідування під час війни. Залишайтеся з нами до нових випусків. Ми будемо спростовувати все більше стереотипів та упереджень.